навіть проблема полягає в тому, що стратегічна екологічна оцінка повинна проводитись спеціалістами, які мають два фахи. Це, по-перше, містобудівельник, архітектор-містобудівельник, а друге – еколог. Таких фахівців на сьогоднішній день у нас, на жаль, високоякісних фахівців немає. Тому з моменту введення в дію в 2018 році цього закону дещо призупинилась і розробка СЕО, і розробка містобудівної документації, верніше, її затвердження на місцях, тому що без стратегічної екологічної оцінки не затверджуються генеральні плани, детальні плани території і схеми районів.